Одеса, Одеса. Так, гелик, гелик щось, звісно, витворяє. Хоче задріфтувати. Інста, мальчика, даже є, брат, уже просили. І яка жига. Уже просили інстаграм, уже давали, було таке. Я просто по декілька разів. Ну, не хочу нав'язуватися, щоб. Я не знаю, що він витворяє. Диви, диви, диви. Блядь. Такая себе. Що, скапає зелений? Не знаю, що скапає. Капа вроді би нормально себе чухає. Все з нею добре було. За 3500 взяв бандита. А при чому дорогий понт? Дорогий понт виходить. А, ну так, так, на гелике так. Ну, може собі дозволити. Так, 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 витворяє китаєць, так, Одеса. Дякую, Макс, дякую. Дякую. Да, да, на бехах дрифтують гарно вообще. Нормально. Ви бачили? Він в геліку, короче, в шлобі. Він в гелике, в шльомі сидить, понял? В Геленвайні, в шльомі. Ну, я не знаю, може, це таки треба, але геть жорстко. Хочу 3,5 на вісімку. Понял, понял. Понял, 3,5. Це Одеса, брат. Одеса, Одеса, братуха. Покажи бандита. Тільки відійшов від нього. На кубу просто бензу палить, тип. На кубіку бенз палить? Ну, таке так, може бути. Дякую. Так, бандита, да? Андрій, Андрій, покажи бандита. Ну, тільки що показував, братуха. Ще у мене там багато відео, можеш подивитися, я там на ньому катаюся. Мопеди? Так, так, мопеди теж є. Так. Не знаю, вони так сюди вриваються, але це таке собі. Так, це Одеса, брат, це Одеса. Мустанг, да? Якийсь мустанг. Так, спорт-топ. Да, да, мустанг сила. Гелік жиза. Гелік, да, я щось не можу зрозуміти. Гелік, ну, якась така собі історія. Ну, хлопці видніше, як ви знаєте. Я... О, йде, йде. І він в шльомі ганяє. Не знаю, я теж, знаєте, на цьому треці там на бандиті, на стріту виїжджаю. Мопед не для цього, але теж катаюся. Коли ти їдеш? Куди їдеш? Попросись в білу беху? Брат, чесно, ну... Турбо є, ну якось залазить в беху, ну таке собі. Іван, привіт, привіт. Так, дріфт, це моя жизнь. Так, да, нормально дріфтить, але ну таке. Оце оця ось беха? Так, ця? Привіт, Назар. Тут мого бро немає, якщо б ще кушніри, якщо б ще їздив, ще б до нього сів би, там з ним прокатнувся. Своїм бро. А так я цих хлопців не знаю. Так, це Одеса. Так, один круг, ти обіцяв прокатитися. Так. Я говорив, що може бути, але не говорив, що я залізу туди. Залізу. Так. Так, так, кожну неділю збирається двіж.
І в 10 ранку тут мото катається по кольцам, потім дріфт, ну сьогодні ще був драг, а у 18.00 у нас збирається... В 18.00 у нас збирається... Джимхана у нас збирається, 18.00, я хочу на неї попасти, от ще трішки залишилось, поїду на Джимхану. Там геть теж нормальна атмосфера, ну мені подобається, знаєте, чим десь поїхати далеко, я краще на Джимхані накатаюся. А? Куди? А? Кататься, потім побудеш. Ні-ні, кататься, я на Джимхану поїду. Кататься не катаюсь. Не хочу. Я лучше там на мотоджимхані покатаюсь. Вон, є хлопці, да, вони люблять покатосити, но мені більше подобаються отакі ось заняття. Акерман, так, привіт, привіт. Блин, братуха, ну ти з цією білою бехою і все. Короче, надо лізти в білу беху, да? Давай інший раз. Інший. Бо я насправді вже, ну, стрімлю, я не знаю, скільки дуже довго стрімлю. Інсту в білої бехи, інстаграм білої бехи, так? Ну, зараз він підійде і закинемо його інстаграм. Да лізь, да? Лізь в бех. А, ору, пацани, ору просто, ви, блін, бешені. Да, так. Одеса, брат, Одеса. Я просто зараз 18.00 буде у нас мото-джимхана, і мені хотілося б поїхати. От зараз ми інсту подивимося цієї бехи. Зараз запаркується з мема інсту. Інсту, що там? Тільки є інстаграм? Є. Бо люди питають, хочуть інстаграм твій. А ну давай, покажи свій інсту. 900. Люди, а ну давайте одразу скріньте, щоб не було. І всі підписуйтесь, налітайте. Так, скріньте, хлопці. S88. Все, 1000 людей заскрінили. Хочуть, щоб ти прокатнув і все. На цей лізь в білу беху і все, говорять. Пацани, заскрінили, гарно їздить. Ось ще є інстаграм, скрінь. Ще є інстаграм. Машина гарна. Опа, дивись, зразу руль, бац-бац, все, технологія. Такий робокоп нормальний. Все? А ну, я заснімлю всерединки. Хлопці, така машина. Так, Славіку кажуть привіт. Ти Славік? Ну, вже тебе узнали, більше скажуть привіт. Да. Славіку привіт, круг скажи. Хлопці, не хочу лізти я в машину, чесно, я вже насидівся. Дякую. Дякую. Машина гарна. Все, топчик просто тут. Да, вона без руля, так їздить, хлопці. Куди він от подумав, туди вона і поїхала. Так, Славі привіт. Да, Славі вже привіт передали від нашої банди, все. А, пишемо, щоб покатав кіта. О, ви пишіть, а наступного тижня я прийду і з ним просто, щоб... Ну, не один круг, а так нормально, щоб ми подубасили, і я вже повноцінно залізу туди і покатаємося. Пишіть йому, щоб покатав. Попередження, да? Там у нас є якісь попередження, пацани, не знаю, щось там. Хтось жалоби на нас кидає. Попередження про... Окей. Не знаю, вроді би нічого такого не робили, СССР совків нема. Деле, ні, нема. Пустеє будь-яка на заправку. Брат, ну, сісти в БМВ, ну таке, ну, слухай. Мені зараз БМВ. Що за Джимхана? Ну, це на мотиках, там міні-трек, оце от великий трек, а є міні-трек, там ти на перший катаєш і все, тільки на перший, поняв? От міні-трек тільки на перший. Теж прикольна тема, там ганяєш, ну, від душі просто. Ну от Кушнір і ще у мене там є знайомий, але вони сьогодні не катають. Можна було б з ними заїхати. Кушнір приїхав, але без машини. Без машини, так.
там без машини. На Сундук Плюс, прикольно, Одеса, так, Одеса, там є Мустанг, Мустанг є. Мустанг є, Мустанг катає, взагалі геть гарно катає. Хлопці, кого тут тільки нема, ви подивіться, скільки тут. Тут все є. Так, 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 да тут чуваки виставить піти у наступ на Херсон. Брат, не все так просто з Херсоном. Подзаряди, телефон. Алекс Чопікян, Артучик, салют, брат, салют, брат. Та ладно, ти починаєш там, тіктокер. Третій ефір, просто пацани якось налетіли і этот. 6 тисяч, бля, я в шокі, звісно, був. Ну, мабуть, контент нормальний, інтересний був. Там Драх, Драх, да? В Житомирі, Житомиру привіт, взагалі. Міленіум є. Міленіум не знаю, хорош, удачі, я ушов. Давай, брат, Вова, взагалі, спасибо, ти лучше, давай познайомимося, братуха. Познайомимося, вип'ємо кави. Білий, білий, так, давай за 500к поїдеш на BMW. 500к, брат, 500 вам, 500 через 5 тисяч буде. 500к. Или за 500к чого? Назар, за 500к чого? Сердечок? Peugeot? Привіт, так, Peugeot. Наступного разу, добре, брат, дякую, дякую. Байк мій там стоїть. Ну, блін. Хлопці, я в шокі. Ви зі своїм цим воєнкомом. Ну, вже ви думаєте, що хтось боїться воєнком? Навпаки, всі в нього ходять, але ж там не все так просто. Ну, ви самі були в воєнкомі? Стань продавцу лицом і шаг вліво. Продавцу лицом і шаг вліво? До якого продавця? До цього? Поганяй на мотику. Пацани, поїду зараз на мото Джумхану, буду ганяти. Тут зараз така собі історія. Перший подарунок. Дякую, брат. За перший подарунок. Надсилаю тобі вподобайки. Поняв, поняв. Так, я хочу щось випити, але я так поняв, що я буду пити пепсі своє. У мене є пепсі. Я її зараз вип'ю. Ну його. Так, хочу посмотреть. Брат, хоч посмотреть. Дріфт буде. Так, дріфт є. Дріфт. Ну, пацани дріфтують. Десь їдуть, зараз приїдуть. Так. Time slide. No joke. It was sick. That was years ago. We used to do this stuff all the time. This is the kitchen. Proper nice stuff. You didn't sneak in. We genuinely did. We just followed the crowd. We found this random thing as well. They gave us away. Andres just found this book, so he took it. Oh, he's going in. Okay, let's do it. Proper. This is where the players chill. Should we just chill here? Yo, the play. We're not meant to be here. Yo, this is. Just... This is proper. Oh shit. Oh, it reclines. That's mad. We're not meant to be here. The players chill here every day. There's a tablet there too. I don't know what they do there. And there's all screens so they can watch stuff. They do all sorts of things here. They might unlock. Shh, I hear someone. Okay. Wait, what's that? Yeah. Let me just check that. Yeah, that's good. What are you doing? He's so bait. I'm gonna get caught with him. He just takes it too far. He's not meant to be there. We're not meant to be anywhere. We snuck in. But you can make a coffee here. Proper nice Nespresso machine. Look, top quality, top of the range. Don't know what they have in there. There's sparkling water here. The players all eat it. I don't know what Andreas is doing. What are you doing? Wireless chargers. That's sick. There's wireless chargers everywhere here. Come, quick. Before someone catches us. Stop, I don't know what that. Full stop. Come on.